До речі, Володимир Зеленський запропонував G7 розмістити спостерігачів на кордоні з Білорусією. Як думаєте, чи стримує таке рішення Лукашенка? Ну, щоб не було от фейкових таких повідомлень про те, як, а потім треба відмиватися, виправдовуватися. Хай вони бачать все, як відбувається зразу, а не потім з запізненням говорити, да, ну, українці вірно казали, вірно робили, але поки вони там прокинулися, поки вони все ж прийняли відповідне рішення щодо допомоги, пройшов час, а ми все це розплачуємо життям наших військових. Розумієте? Так, тут, безумовно, ми пропонуємо, ми відкриті для своїх союзників, ми пропонуємо, щоб бачили швидко, зразу, і все, що там відбувається. Тому, ну, дай Боже, щоб цей крок привів до ефективної освітлення ситуації. Ну, а це допомогло нам успішно вести там бойові дії при необхідності. От є інформація, що в Білорусь перекидають якісь певну зброю, але є інформація, що воєнна розвідка каже, що Білорусь також надає Росії матеріально-технічні засоби, боєприпаси зі своїх складів. Також про це підтверджував білоруський Гаюн, написали, що передають танки, боєприпаси, ЗРК. Зафіксували навіть кілька ешелонів з технікою Збройних сил Білорусі в напрямку Росії. Чи свідчить це про те, що Білорусь готова давати зброю, але сама війною йти не готовий Лукашенко? Безумовно, це в цьому полягає підхід Лукашенка. Тобто він на останній зустрічі з Путіним в черговий раз відкупався чим тільки міг. От, а може все ж надавати озброєння, техніку, боєприпаси і під ті військово-підрозділи, частини, які формує зараз за рахунок 300 тисяч і більше, там скільки потрібно, стільки вони і будуть набирати. Ресурс у них досить великий. Питання у тому, якої якості ці підрозділи, але це інше вже питання. Так. І під це техніка, озброєння, боєприпаси повинні бути, відкупається цим Лукашенка. Ну, крім того, вони об'явили, що сформують спільне угрупування, безумовно, яке буде виконувати завдання, тобто керувати цим штаби Російської Федерації. От. Ну і тут Лукашенка якби, ну, безумовно, дотисне, щоб були сили спецоперації, частини, там 4 у них, по-моєму, чи десь так, біля цього. Вони готувалися з росіянами спільно, це, так сказати, і зараз уже є. Крім того, такі забезпечуючі частини, в тому числі там протиповітної оборони, інженерної, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Якби, ну, не питання, чи Путін хотів би, щоб вони були в своїй формі і так далі. Але ж якщо не задовільняти уж в повній обсязі амбіції путінські, то можна переодягнути форму, скажімо, російських збройних сил. Ну, тут є різні варіанти, яким чином. Але чим далі, тим більший ступінь Путін все ж хоче залучити і Білорусі, і збройні сили, і дотиснути Лукашенка, щоб все відбулося. Бо потреба для Путіна велика є у цьому, і в воєнному сенсі, і потім в дипломатичному показати, що у нього є союзники, тому що по ОДКБ всі відмовились приймати участь. От залишається одна Білорусь, а йому треба щось якось показати. Ну, зрозуміло, що гебельсівська російська пропаганда пояснює, хоч взагалі нікого не буде, але буде говорити, що підтримують їх. Значить, праву справу їх якби підтримують цю агресію. І тому тут по багатьом показникам для Путіна потрібно, щоб Лукашенко зі своїми вооруженими силами для початку хоч в якомусь вигляді приймав участь, а там далі буде видно, можливо, вдасться втягнути більше. От така ситуація. От, до речі, не дай Бог що, не дай Бог Лукашенко таки погодиться піти зі своєї території знову в Україну, відповідно, це ймовірніше може бути в сторону Києва. Наскільки готові зараз в Україні до такого сценарію? Як на мене, вже точно мали би прирахувати всі можливі за і проти і, ну, точно не допустити повторного наступу. Чи є якісь ризики зараз? Не допустити повторного наступу – це не питання сил оборони України, збройних сил. Це воєнно-дипломатичні зусилля.
керівництва, і воно прикладає відповідні зусилля і тиснуть на Лукашенка союзники. Він розуміє, що цей шлях для нього це шлях в остаточну кабалу Путіна і остаточну точку по ньому з боку західних країн. Тому тут треба розділяти. А якщо вони там сформують це угрупування, треба буде оцінювати ситуацію співвідношення сил, що на що підготовлені, яким чином. От ми почали готуватися до такого варіанту зразу ж після того, як вони вийшли з півночі, вони вибили. Вони говорять, що це гуманітарні дії. Насправді вони там програли цю першу стратегічну наступальну операцію і були вимушені вийти на територію Російської Федерації, там групуються, доукомплектовуються, забезпечуються, і потім аж вже коли там в травні, мабуть, починати дії, ну, навесні починати дії на сході і на півдні нашої країни. Тому, якщо там сформують, заведуть це угрупування, ми там у них не тільки Київ, якщо відбулося, ну там дуже міцне угрупування у нас, оборона навколо Києва, але там є напрями, вони там намагалися погрожували і на Львів, і на Луцьк взагалі відрізати від постачання, яке відбувається з Заходу. Але це їх мрії такі, я думаю, що не здійснені. Якщо навіть це почнеться, то для того, щоб був успіх, там дуже багато треба зробити, з чого поки в них немає сил. Сподіваємось, що успіху не матимуть, і сподіваємось, звісно, трошечки на який на який розум того ж самого Лукашенка, тому що розуміємо, що він відтягує до останнього ось цю угоду з Путіним про наступ на Україну. Бачимо, що дає якусь зброю, але сам поки чекає.